Привіт, дівчата, а можливо і хлопці. Мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж. Сьогодні я хочу записати невеличке відео про те, як я роблю свої брови, як я їх фарбую. Можливо, воно буде корисним або просто щось нове дізнаєтеся. Тому вже зараз я нанесла тональну основу, пудру, тобто в принципі, в мене вже готове обличчя до макіяжу. І я буду робити тільки брови, бо, в принципі, іноді цього вистачає. Що я буду для цього використовувати? Буду використовувати такий олівець. Він має з однієї сторони щіточку, а з іншої сторони отакий олівчик. Також в мене є ще отакий звичайний олівець. Він уже дуже заюзаний. Це Oriflame. І у нього дуже класний колір. Він називається Taupe, який підходить, в принципі, для блондинок, для дівчат з русим волоссям. Ну і взагалі цей колір, він такий коричнево-сірий. Через те, справді, гарно пасує. І сьогодні буду пробувати саме з восковим олівцем. Я вже ним досить довго користуюсь, і мені, в принципі, він подобається. Варіант саме робити брови саме з восковим олівцем. Теж, я думаю, всі ці продукти я взяла на мейкапі, через те проблем з цим не має бути у всякому випадку. Отож, що роблю? Спочатку ми починаємо з того, що маємо прочесати наші брови. От. Далі ми беремо восковий олівець і ніби їх отак промащуємо. Брови стають уже навіть у цього темнішими трошки. Щоб зробити ефект ще сильнішим, можна так зачесати донизу. І промастити ще отак вниз. Беремо щіточку і, в принципі, так прочесуємо, вкладаючи брови так, як нам потрібно. Вони вже будуть триматись, як ламіновані. Так. А так це виглядає. У кого брови свої гарні, без недоліків, в принципі, на цьому етапі можна і зупинитися. Я все-таки хочу трошки додати кольору. Взагалі, сам хвостик брови може бути темнішим, а отут голівка має бути світлішою. Тому я візьму спочатку цей олівець, він більш темний. І от такими рухами як промальовую волоски і роблю це такими легенькими рухами, формуючи брову так, як мені хочеться. І з іншої сторони. Світлішим олівцем, такими ж рухами, домальовую спереду. Якщо у вас немає тут волосків, можете все одно так от трохи замалювати, бо, можливо, волоски є, але ви їх не бачите просто. От. І, в принципі, ми можемо тільки ще раз їх прочесати, ще раз впевнитися в тій формі, яка в нас виходить. Прочесати так, щоб волосся трохи
м'якша лінія була не така чітка. І на цьому, я думаю, все. В принципі, я можу робити тільки пропи і ось так залишати на такому етапі свій мейк, і мені цього достатньо. Я думаю, що ось так я і залишу. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі, бувайте!